этом свете. Сотні і тисячі сусвітно відомих і цілком безіменних, але однаково щирих і відданих патріотів зробили гетий день днем волі. Будем пам'ятати про їх. Менавіта їх мужний чин дає нам сьогоднішнім можливість і право не питатися вольна незалежна Білорусь. Сьогодні ми повинні вспомнити тих, хто поклав життя за свободу, за незалежність, за волю нашої родимої. І ми обвіщаємо хвилину мовчання. А зараз у виконанні мужчинського хору «Headspring» прогучить справжній гімн, близький серцю кожного, хто чув його хоч однойчі. Вірш «Молитва» були написані на слово цудовної білоруської поетки, великої патріотки краю Наталії Арсеньєвої і покладені на музику Миколи Равенського у 1943 році. «Могутний Боже».